На отриманні хабаря затримано 66-річного співробітника одного з районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки Черкаської області. Як встановили слідчі, за кругленьку суму співробітник військкомату пообіцяв утриматися від здійснення заходів щодо подальшого призову на військову службу громадянина під час воєнного стану та оголошення його у розшук. Під час обшуку правоохоронці вилучили 2600 доларів. Фігуранту оголошено про підозру у вчиненні злочину.